Ще вчені сюди суддя оголосив, зачитав вирок, і Олександра Шкрабака звільнили. Більше, ніж декому з твоїх колег, чи всіх випускає. Ти відомо про це тобі? Тоже повніматись. Я прошу доступу. Да, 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 я вот так.
Пане Сергію, слухаю. Добрий день. Якщо ви не будете чекати, я знаю, що завтра вас. Все, все. До свидания. До побачення. Все, до побачення. Ну що ж, щойно хто нас дивився, стали свідками, як Олександра Шкровака звільнили під домашній арешт. Вона справа ведеться, так, це ми розуміємо. Хочу показати, як вони як виглядали раніше, як виглядали підозрювали екстремісти. Але це дуже важливо, що екстремісти. Це дуже важливо, що щоб були здесь, щоб підтримали, що так багато людей пішли. Дуже важливо, що десь є. Судді пішли. Атмосфера. Если что, может, в следующий раз вы же еще тут будем. Правда, на Тарковском уже возьмут, но я не знаю. Но если что, спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Сейчас за меня прощаюсь. Хорошо, хорошо. Спасибо, спасибо. Добрый день, можно нам сделать буквально пару слов для спинобачения? Сейчас, секундочку, буду еще запрошу. Это мама Сашка. Сторони по місцях є присутніми? Прокуратура в закладі. Дуже хорошо. В першу чергу хочу сподіватися, що наш ребенок вийшов сьогодні в кріслі. Це для нас, для всіх, просто радісно. І я не представляю, що ви вирішили стати. У мене такий питання, як у жінки. Скажіть, от ваш син тільки що за свою діяльність, ну, як би ризикував, і зараз він вийшов з цієї кріслі. Як ви вважаєте, ви йому, що йому скажете? Сидіть вдома, зараз не висовуватися? Як він має сьогодні діяльність? Ну, во-первых, сиди дома, не высовывайся, я никогда ему не говорила, потому что я считала, что мой сын всегда взрослый человек и принимает всегда обдуманные, серьезные решения, он принимал всегда и принимает сам. И это во-первых, а во-вторых, я не вижу и до сих пор я так и не увидела ничего криминального, что сделал мой сын, за что он сидел столько дней в таком заведении. Поэтому я считаю, что все, что он будет делать дальше, это его действия, которые будут соответствовать его здравому смыслу, его нормальному состоянию. Спасибо большое за комментарий. Вы не знаете, с кем? Вы не мешали, не знаете? Бачите, ми зустріли в залі цього спонсора. Ні, передав Сергій. Він казав, що ще передасть, а я тут візьму. Дуже дякуємо, нам це все. То Сергію подякуйте, тому що це він зробив. Дякую вам, Сергію, за усе.
вікно. Ну, це що змогли, я розумію, що це може не дуже багато, але все-таки треба. Ну, по-перше, це треба, це дуже приємно. І якщо ми маємо якісь надлишки, ми знаходимо таких, тих людей, які потребують допомоги, і передаємо. Ми не проводимо зустрічі з помилку. Очевидно. Ну, і там зараз ще хочу вас зібрати, тут я зустріну і вам мої друзі. А ви з Польщі, так? З Польщі, власне, я хочу. Ми фіксуємо всі ці правопорушення від цієї фундації «Відкритий діалог». І потім їх передаємо далі правозахисній організації. Перекладаємо на англійську, передаємо далі. Власне, я хочу описати детально цю всю історію, тому що я бачу, що тут правопорушення на правопорушення, одне на одне. Просто. А попереднє, що я записав студент, це там взагалі який побитий, якого душили, якого тягали за шалик, зав'язали за шию, тягали, весь побитий, зламана щелепа, його прізвище Цілицький. Ось, там взагалі, тобто тут відпустили, тут домашній арешт хоча б, так? А там взагалі не передали кримінальну справу з попереднього суду в апеляційний суд. І так от людина сидить під вартою, побита, покалічена. І беззахисна, тому що в нас право не працює. Закони в Україні, на жаль, не працює. А скажіть, будь ласка, ваша діяльність полягає в тому, що ви збираєте такі випадки порушення прав людини і передаєте далі куди? Так, ми передаємо правозахисні організації різні європейські, так, і різні інституції. Оце вже не я збираюся, я поки що, так як я знаю українську, приїхав з Варшави, я це збираю. А це вже передаю іншим людям, вони це будуть передавати далі. Якщо вам треба, можу вам потім надати матеріали, яка доля цього всього. Було дуже цікаво. Якщо ви будете відвідувати подібні суди, то можете. Так, так. Ну, власне, ми приїхали заради чого сюди. Хотіли, щоб десь в регіони поїхати туди, з Дніпро і Запоріжжя. Тому що я розумію, що тут Київ, тут багато людей крутиться, а там людей побили, і, напевно, що там мало хто займається. Це дуже цікаво, тому що ми теж були в Києві. Дякуємо. Дякуємо. Співбачення перемагаємо. Ну що ж. I didn't like the report at all. I mean, I was only the last person to go through the typos.